Підсумок на захист приводу ментального здоров'я нації збираються психологи, медики, волонтери. Всеукраїнська програма, зініційована першою леді України, називається «Ти як?». Найактуальніше запитання для українців, застресованих війною. На захід навідується і очільник Сумщини Володимир Артюх. До нього запитання, як і до всіх. Як ви? Все добре? Як бачите? Добре. Як вдається триматися в нормі? Звідки йде емоційна підзарядка? Пан голова відповідає так. Емоційний стан підтримується, перш за все, вдалими справами. Спорт обов'язково, да, практичне тренування проводимо. Прогулянок немає, десь так, але спорт є. Ментальне здоров'я нації вже сьогодні ключовий аспект. Війна вдарила по всіх. Скалічені душі. Це зцілення буде тривати роками. Поруч із запитанням «Як ти?». На очах вбивали дітей, коли на очах цих людей вбивали друзів, побратимів, з якими вчора вони ще спілкувалися, з якими тільки що ще там вели мову про свою родину, і тут людина вмирає. Багато. І це, безумовно, впливає на емоційний стан, на психічний стан, на ментальний стан. І від цього залежить майбутнє людини. І те, що ми сьогодні вже маємо таких людей, вони вже йдуть, і ми чітко знаємо, що їх буде дуже багато після нашої перемоги, дуже багато. І ми сьогодні готуємо ту платформу розуміння, і матеріальну, і фізичну платформу для зустрічі цих людей. Регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я Жанна Сидоренко говорить, кожна людина має звернути увагу на свій емоційний стан. Не думати, само по собі пройде. Більш того, не скуповувати заспокійливе, а звертатися до психологів, сімейних лікарів, психотерапевтів. І соромитись нема чого. Статистика часів війни невтішна. В рамках програми Олени Зеленської «Ти як?» відбулось масштабне анкетування по всім куточкам України. В нашій області це анкетування показало, ну, в принципі, результати та співпали те, що молоде населення, анкетування від 18 років, вони відчувають невпевненість у завтрашньому дні, вони не розуміють, що їм робити. А стрес, апатія – це вже люди більш віком за 60 років. Тривожна, найбільша тривожна категорія людей – це у нас жінки. Діти – це взагалі окрема тема. Наталія Зеленська – шкільна психологиня з більш як 20-річним стажем. Говорить, вони з колегами були не готові до такої кількості душевних травм. Зараз потрібні нові підходи, методики, тому навчаються постійно. Одна з дієвих практик – ось ця собака-обіймака. Терапевтична іграшка, яка в умілих руках робить свою лікувальну справу. Дітки розкриваються, але все одно не завжди. Ось мій помічник, який допомагає мені розкрити кожну дитинку, бо діти замкнені. Діти плачуть і діти не завжди готові поділитися своїми відчуттями. Тому збільшується кількість діток, які втрачають своїх батьків, рідних, дідусів, братів. І тому ці діти зараз потребують найпершої допомоги. Далі, дітки, які переселені із інших регіонів України. Ці дітки теж потребують, тому що втратити домівку, втратити все, що було для тебе звичним, для дитини – це взагалі межа розуміння. Ти як? Плюс самому собі, як я. З цього потрібно починати, а далі безліч механізмів виходу із стресового стану. Техніки самодопомоги, психологи, лікарі – всі готові прийти на допомогу, аби тільки відновити здоров'я.